Станом на листопад 65% шкіл на Волині працюють в очному режимі. Учні відвідують навчання у 349 із 535 закладів загальної середньої освіти. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, наразі дистанційне навчання організовано у 37 школах, тоді як змішана форма діє у 149 закладах освіти. Загалом укриття в області мають 258 об'єктів загальної середньої освіти. Ще 87 закладів потребують укриття. Як зазначають в адміністрації, серед основних причин неможливості облаштування укриття – технічне обладнання та відсутність фінансування. Цього року субвенція з державного бюджету на безпеку у закладах освіти на Волині становить 47 мільйонів 163 тисячі гривень. Ці кошти спрямували на будівництво захисних споруд для закладів освіти Боратинської, Ківерцівської, Луцької та Ковальської громад. Усі роботи там планують завершити до кінця року.